Недільний аншлаг у міській раді. Доки міські обранці відпочивали вихідними, їхні крісла у сесійній залі зайняли люди в камуфляжі. Так працювала школа молодого політика. Екскурсію кулуарами, сесійною залою та конференц-залом відвідали близько сотні бійців із правого сектору та Азову. Щоправда, рішення приймали без системи Рада, голосували за старою традицією – руками. Я нагадаю, що після подій 21 грудня, саме скандального засідання сесії депутатів із мегафонами, продовженням виборів секретаря після того, як мер закрив сесію, повідомлення про замінування будівлі, взлом серверної та інших подій, адміністративну будівлю вирішили охороняти більш ретельно. Добровольчий корпус «Правий сектор» виявив бажання допомогти охороні міської ради та запобігати терористичним актам. Хотим дать возможность молодежи проявить себя в общественной, в политической жизни страны. Это могут быть любые молодые люди, не обязательно те, которые служили или воевали на фронте. Есть много людей, которые принимали участие в волонтерском движении. Просто молодежь, которая является патриотами своей страны, которая хочет наконец-таки изменить тот порядок вещей, который существовал до сих пор и существует пока еще, с которым мы на данный момент наша политическая сила борется. Цікаво подивитися, почему в таких добрых условиях люди так погано працюють. Оце в мене перше питання до них буде. Бо ми тут на передовій не мали таких стільців зручних і всього, що є тут. Столових по 20 гривень з чоловіка, там, де можна харчуватися. Наші люди не мають можливості на це. Я хочу представляти свій город, свою країну на політичній арені. Тобто виступати в політичних дебатах там, і так далі. Тобто участвувати в політиці країни. Мероприятие меня познакомит с предполитическими делами, и я думаю, мне даст какой-то толчок в будущем.